Ну що, мої ріднесенькі, продовжую працювати. Котлетки вже зробила, покажу зараз вам. Покажу котлетки. От такі котлетки, бачите, така кастрюлька котлетки в мене. Оце я вже їх пожарила і вже вони в мене протушилися. Тут уже противня поставила, ось у мене, значить, отакий творожок. На 9% жирності цю бумагу уберемо, положимо туди. Зараз я його отак розімну той творожок. Добавлю сахарку. Не знаю, чи буду крашанку додавати чи ні. Подивлюся зараз, як він буде у нас після того, як сахарку добавлю. Чи він буде м'якіший. Ну, такий жидкіший, бо якщо крашанку додавить, так він же буде рідкіший і не хочеться, щоб воно витікало із пиріжка, да? Компот поставила варити, компота зварю із чорної смородини, із красної смородки. Ні, не буду крашанку додавати, не буду додавати крашанку. Тісто піднялось дуже хорошо, дуже. Спочатку зроблю з творожком солоденьким, а тоді, якщо тістечко останеться, а воно, я так розумію, що останеться, то тоді я ще зроблю із тим, із повидлом. Зараз покуштую. Хороше. Солоденький, хороший творожок. Бо ви ж розумієте, що сахарок, він же ж у холодному творожкові не розійшовся. А як я... Це треба убрати сюди, щоб не мішало мені. От, а як я ж зроблю... І поставлю печку. Печку вже включила, значить, на 200 поставила печку. На 200. Як же вам показати тістечко своє, дівчатки? Бачите, яке тістечко? Це вже другий раз так підійшло. Зараз я отак сюди. Отак от. Досточка тут у мене така. От, і тепер що я беру? Такі, покатаю такі. Шарички, такі м'ячики, невеличкі такі м'ячики, отакі. І тут їх розкладаю, ті м'ячики, от. І розкладаю. О, понакладаю, і тістечко буде підніматися. А я ті, що вже поклала, почну виробляти. Хороше таке тістечко в мене вийшло. Подивимося, які будуть пиріжочки. Щось величеньке дуже положила. От сюди. А ви як робите? Розкажіть, як ви робите, дівчатки. Чи так, чи якось у вас своя. Та мене Телма, як кажуть по-фінськи. Ну, своя програма роблення того. От. І зараз візьму шкаталочку і буду розкатувати. Це в мене така старенька каталочка ще із Запоріжжя. Ще із Запоріжжя. Старенька їй вже, мабуть, ой, дуже багато рочків. Дуже багато рочків. Але я її люблю і не купляю нову. На що мені купляти нову, як у мене є моя? Пиріжочки я роблю такі величенькі, знаєте, по-нашому, по-хахляцькому. Може, комусь не подобається, як я сказала, а це воно так, ми любимо. Все таке величеньке,
Щось так трошки так ось вась поверну. О, отак. Ось розкатала. Тепер же беру творожку, багато буду класти. Ось бачите, це от одна ложечка, недостатня однієї. Покладу ще одну ложечку. Я люблю, щоб начиночки було багатенько. А зараз я крашанку вийму, щоб не була така холодна з холодильника. Тоді ж крашаночку з молочком розведу. А ну, компотик тут. Ні, ще не скипів. От. І тоді замажу пиріжочки зверху, щоб вони були такі красиві в мене. Отак от закрутю, закрутю, закрутю. О! Отакий пиріжочок. І кладу на бумажечку. Уже поклала там в мене бумажечка, і я трошечки масличка олійки туди приснула, і бумажечку, і така салфеточка, що я руки витираю, такі от разові салфеточки, розтерла. Що? Та можна цього й не робити, але я роблю. Я роблю. От отак. Так що? Щось у мене творогу багато, може мені і не треба буде із повидлом. Ну, подивлюся. А може я пиріжки дуже здорові роблю. То можна і менше робити. Мабуть, треба трохи менше робити. Бо це вже занадто здорові пиріжочки. Такі, як ото я кажу, по-нашому. Ой, у мене, мамо, такі маленькі робили хороші пиріжки. Зараз я трошки вбавлю. Хороші, мама, маленькі, такі маленькі, то знаєте, як кажуть, на один зубок. Ото укусиш отак, і все. Хороші такі. Тато дуже любили ці пиріжки з тим, з творогом мама робила, і сладким творожком. Ой, та й ми всі в дитинстві ми любили. Бо торти, кажу вам, Наполеон, мама, робили Наполеон. Але не так, що це раз і захотілося Наполеону, і зробили Наполеон. Ні, Наполеон це було таке святкова їда, святкова. Це робили на Різдво, це робили на день народження комусь. На Новий рік робили. Я не знаю, на 8 березня чи робили, чи не робили. На майські робили, мама, Наполеона. І робили на Октябрьську. О, восени. А так, щоб оце там, буває, захочеться, раз-раз і зробив. Ні, тако мама не робили. Бо робили хороші Наполеони. У них завжди були хороші, у моєї мами, Наполеони. Бо нянюшка ж жили, це ще я пам'ятаю, як я в школі вчилась. Нянюшка ж у селі жили, крашанки свої, борошно своє. А яке борошно було? Хіба таке тепер купиш борошно? Тепер нема. Тепер воно, яке не єсть борошно, хороше, біле, а воно там всякі добавки добавлені. А раніше такого не було. Ні-ні-ні-ні-ні. Нянюшка ж робила в селі і давали ж на трудодні пшеницю. От. І давали кукурузу. Ось. І ж пшеницю везли на мельницю, да? Соняшник давали, везли на олійницю. І робили своє борошно і свою олію. І було в них дуже багато, дуже мішки стояли. І я вам скажу, ніколи там, щоб жучки там якісь завелись, такого ніколи не було. Такого ніколи не було, я вам скажу. От. І тоді ж оце ж привезуть же ж із села два відра крашанки пересипані насінням, щоб не побилися, як їдемо в машині, щоб воно ж не побилося. Да? От. Борошна мішок привезуть. От отак. І тоді ж компотик дивлюся, щоб а то закипить. Ага, вже виключаю. От.
І тоді ж оце ж ото так кришечку відкрила. І тоді ж самі понімає, масло ж у нянюшки ж були корови, було дві корови, а тоді як корова отелиться у повесні, ще й там дві тьолочки, ну тьолочки здавали тоді на м'ясо. Бо щось яловичину не їли, так ото, щоб яловичину, бичків тих малесень, коровку маленьку оставлять ж, ось того, а бичків здавали на м'ясо, за год контору, за год контора приїздили і собирали у людей, ну забирали за гроші живим м'ясом, от. Так ото ж і було дуже багато було того, молока, сливки, сметана, це все робили своє. Ну, ви ж розумієте, як воно своє, так воно ж яке гарне, яке воно добре, смачне. Це не таке, що тут тепер пишуть там 25% сметана біла на вид там. Ну, є такі тут фінські сметанки, хороші такі, маленькі-маленькі баночки такі стоять. Та вже почти 3 євро стоїть, там 125 грам тієї сметанки. От, Юрчик мій любив таку сметанку. Мені зараз, там 40% жирності. Ото вона так ото далеченько напоминає мені, як ото у нянюшки сливки збирали. На сепаратор ми з нею, це ще я як літом там у неї була, на сепаратор же ж прокрутим молоко. Сливки зберем, от, і що, і хорошо. І тоді ж сливки ж у підвал, і з них уже ж сметана. От. А те, що молочко з сепаратора, обрат називався, обрат. А тут молоденьким теличкам пить, теличкам пить. Собаці давали. Нянюшка вона не жаліла, вона годувала і хорошо, і собаку, Бобік собака був, ой, хороший, я його любила. І він такий, так то ми приїжджаємо, да, він завжди біжить, хвостом віляє, такий хороший. Нянюшка не держала його завжди на цепу. Кожен вечір вона його відпускала, і він бігав туди у берег, так називався, у берег, униз городу. І там вони ж ото собачки бігають, травку він якусь їв. А годувала вона хорошо, вона йому молока давала. І так ото ж всякі із м'яса там. Ну, ковбаси не було, ковбаси не купляли, не буду брехати. А м'ясо було завжди. Голубине м'ясо, дуже багато було голубиного м'ясо, бо голубів було страшне у дворі. Страшне їх, що то не знали, що то вони... Вони літом, оце весною, восени, вони летіли на ток, на току, і там вони ото самі зерно збирали, їли. От. А взимку нянюшка підкармлювала їх, сипала їм. Вони хороші були. А я люблю голубятину, вона м'яке таке м'ясо. Я пам'ятаю, як в мене ж ото була Боткіна та, знаєте, така. Болість, що жовтіють люди. Гепатит тепер його кажуть, а ми казали Боткіна. Але я не жовтіла, я не пам'ятаю, щоб в мене були там очі жовті, там, чи тіло було жовте. А в больниці я лежала цілий місяць. От, так мені моя тьотечка приносила з голубів бульйон і голуб'яче м'ясо. І це я взиму лежала, мандаринки приносила. А вона у нас була... інфекційна больниця, здорова така ще довоєнна, до тієї війни. От, на першому етажі такі подоконники здорові, здорові такі, мабуть, по метру. Я то, а топили, як жарко, страшне. Я то на подоконник сяду і сидю, вона прийде. Форточка відкрита, бо не можна, на що було так топить? Я знаю, що котельна була своя в них. На що так було топить, не знаю. От, і оце форточка відкрита, вона мені у форточку кидає мандаринки, ото бульйончик принесе закутаний, я поїм. Але я вам скажу, у больниці дуже хорошо кормили,
дуже хорошо кормили. Я не можу сказати, що нас там дуже хорошо. І м'ясо давали, і рибу давали, і ну, овочі не давали, бо це ж взиму. Морковку варену давали, ту буряки варені, оце давали таке з олійкою. От. А хорошо, хорошо кормили. І зі мною в палаті лежали діти із дєтдома. От, і я з одним хлопчиком дружила. Мені тоді було 4 роки, а я хорошо все пам'ятаю. Його Сашко звали. А іграшки можна було приносити тільки ризові. Знаєте, раніше такі ризові були іграшки, які надувалися. Мені тітечка моя принесла рижу таку лисицю надувну. Надула, то через вікно мені кинула. Так я ото Сашка лисицею гарцувала. Він тікав від мене по кроватях, ми стрибали на тих кроватях. От. Оце я хорошо пам'ятаю. І оце ж вона принесе, до них же ніхто не приходив. Дітки з дідома, ніхто не приходив. Вона принесе ж мандаринки і кидає мені через вікно, а я ж чищу мандаринки, а шкарлупочки складаю тут на подоконники складаю. А він підійде отак, я одвернуся, він раз отак і їсть оті шкарлупочки. А тітечка побачить, каже, Наташа, дай Сашкові мандаринку. Ото так, аж на сльозу мене пропило. І я ото дам, він такий вдячний був, з'їсть, спасіба скаже. А так я більше й не знаю. Я виписалася, вони ще оставалися. Діти з дєтдома з одного відділення. У мене такі одинакові по возрасту, це як я, може 4-5 років. Ой. Сльоза пішла. І я більше за нього нічого й не знаю. За Сашка. Вже так Сашко, як я. По годам такий, як я, Сашко. По годам. Оце таке я. Те, що я вам хотіла розказати. Уже один противень наклала. Тих ріжки народила, навиробляла. Зараз осталось тут на 3 пиріжка мені того творожку і таки трошечки зроблю ж з тим, з повидличком трохи зроблю. Отак от, щоб усе виробити. Оце таке, отакі діла мої ріднесенькі, отакі діла, такі справи у нас. А так у нас все хороше, все хороше, все добротне. Продукти в Фінляндії дуже хороші. Хоч ото мені і матрьошки казали, прасрочка. Та вам, матрьошки, таку просрочку і за нове не видадуть. Бо ви такого ніколи і не їли. Бо я ж знаю, до мене ж приїжджали люди із Пітера, да? Вони ж завжди купляли оце фірми Валіо і масло, і м'ясо, і риба, і та все, які продукти, молоко без лактози, сири, Алтермані, вони все оце купляли і везли у Пітер, бо в Пітері нічого не було, навіть соки купляли, у нас хороший сок, от зараз оце в Ліделі, дешевий, 59 центів за апельсина сок, натуральний, не те, що там ото, отработка якась, хороший натуральний сок. І 69, це літрова пачка із яблук. Я більш люблю із яблук. Я і купляю так із яблук. Але я не часто купляю, бо бачите, я наварила, ну, вам не видно, я наварила собі того компоту. І все. Зараз процедю. І компот готовий. Наточка моя любе, щоб не сладкий, без сахарю. А я собі одільлю, я купила вчора. Зараз, може, й покажу вам. А, ні, там високо стоїть. Крахмаля купила з картоплі. Крахмаля купила. І я люблю кисіль. Я зроблю собі кисільку. Заварю. Та й питиму. Мені таке нравиться. У нас ото, як я робила у больниці. Так у нас завжди було. Давали того. Больним привозили кисіль на десерт, так скажемо, хороший малиновий кисель. Ну, ті, що люди повиписувались, пішли вже додому, а воно ж їда остається,
Ох, хтось дівчата там м'ясо, там, чи картошка, чи з рибою, там якесь, ну, смотря, що на обід дають. А я ніколи таке не брала, я ж не дуже я і рибу, і м'ясо люблю. Оце, якщо суп так називався, сіськон макара, то це я могла з'їсти, мені це таке сподобалося. І кисель, це моє, кисель, це моє. О, наліпила повно, так що буду відключатися, мої ріднесенькі. Зараз яйце взіб'ю, поставлю крашеночку, помажу і у духовку. А тоді вже покажу вам, як уже все буде готове. Чекайте, чекайте.